Щодня до Покровського центру зайнятості звертаються жителі регіону, що через карантин втратили роботу. Наразі на обліку знаходиться 1034 особи. І втрачають місце працевлаштування абсолютно усі, незалежно від професії та сфери зайнятості. Професії різні. Це і бухгалтера, це і водії, це і шахтарі. Багато, а безробітних 1034. На даний час зареєстровано десь 10 вакансій, вони то збільшуються, то зменшуються. Це касири, бухгалтера, прибиральники приміщень, працівники зеленого господарства, сторожа. І вакансій на сьогодні дуже мало, трохи більше 10. І найпопулярніша наразі спеціальність – прибиральниця. Зрозуміло, що через пандемію найбільше постраждав малий та середній бізнес. І аби вони мали змогу втриматися на плаву та не втратити найманих працівників, держава ініціювала виплату їм матеріальної допомоги. Я звертаюся до всіх, хто нас чує, хто нас бачить, будь ласка, звертайтеся до нас. Нам виділили, держава виділила нашому центру зайнятості 12 мільйонів 400 тисяч гривень на цю допомогу. Тому давайте підтримаємо людей і звертайтеся, ми вам допоможемо з радістю. Мова йде про малі та середні компанії, які зупинили діяльність на період карантину. Сплачували єдиний внесок за загальнообов'язкове державне соціальне страхування впродовж 6 місяців, що передували даті зупинення діяльності. Для отримання допомоги роботодавець протягом 30 днів з дня зупинення діяльності звертається до центру зайнятості за місцем його реєстрації як платника єдиного внеску і подає 4 документи. Пакет документів, він не складно його зібрати, це заява, це відомості про працівників, які підлягають цій допомозі, і справка про сплату єдиного соціального внеску за останні 6 місяців, налогова швидко видає зараз цю справку, і наказ про скорочений робочий день. Допомога надається на строк зупинення діяльності компанії, а також впродовж 30 календарних днів після завершення карантину. І на сьогодні 2 покровських підприємства, які наразі перебувають у вимушеному простої, уклали із центром зайнятості договір на виплату працівникам матеріальної допомоги.